Христос народився, славімо Його словами, псалмами, ділами, аби лиш горіла Христова любов між нами, у нас, поза нами, щоб полум'я це, спопиляючи гріх, ставало незгасним багаттям. Чи є благородніша серед утіх, ніж славить Христа сестри-браття, щоб світло віків віфлеємська зоря засяяла в силі ще нині для всіх благодаті пора, відкуплення кожній людині. Христос народився, славімо Його, вклонівся дитині на сіні, за невідсурання від світу цього, за подвиг жертовний спасіння. Амінь.